Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Руслан. Мене звати Павло. І сьогодні в нас зборка сучкорізів від компанії Felco під номером 201. Тут в даному випадку на столі 3 сучкорізи. Відрізняються вони між собою виключно довжиною. Модель однакова і розбирається однаково. Тому покажемо на прикладі найменшого, яким чином його розібрати. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Для того, щоб розкрутити сучкоріз і роз'єднати лезо від контрлеза, необхідно відкрутити ось цей гвинт. Ключиком під номером 8 розкручуємо ось цей гвинт. Викручуємо його повністю, відкладаємо пластинку фіксатора осьового вузла. Привідкриваємо сучкоріз і пальцями розкручуємо центральну гайку. Виймаємо осьовий, роз'єднуємо сучкоріз навпіл. Ми бачимо, що ось ця фрезерована частина вона є припіднята, а довкола самого осьового є приямок такий. Це є якраз місце, де власне накладається змазка під час обслуговування сучкорізу. І друге, це за рахунок цього поглиблення зменшується площа тертя леза об контрлезо. Для того, щоб від'єднати лезо або контрлезо, необхідно відкрутити 2 гвинти. Давайте від'єднаємо лезо від сучкоріза. Беремо шестигранник 4-го розміру. І розкручуємо гвинти. Розкручуємо один гвинтик, виймаємо його. І точно так само розкручуємо другий. Виймаємо лезо з руків'я. Ми бачимо, що ось це є просто пластикова накладка, яка не несе в собі жодного зусилля. Дуже багато є дешевих сучкорізів, не буду називати брендів, непрофесійних брендів, в яких ось ця пластикова накладка повністю охоплює хвостовик леза і передає зусилля між лезом і руків'ям. І з часом цей пластик розбивається. От у Felco цього немає. Тобто це є просто тримач амортизатора. Амортизатор при потребі можна замінити, ось він такий. І окремо можна замінити будь-які з цих елементів. Лезо, як бачимо, заходить дуже щільно в руків'я. Руків'я є досить цікавого такого специфічного профілю, воно прямокутне під лезо фактично зроблене. Тут має розширення, тут має певне таке невелике прослаблення. І ось тут в поперечному січенні є ще досить великі ось ці ребра жорсткості. Ще цікавим елементом є те, що гвинти, які закручуються крізь лезо, вони не стягують саме руків'я. Вони притягують руків'я до одної сторони, а з цього боку гвинт вільно знаходиться в отворі руків'я. Точно так само знімається і контрлезо. Збираємо ми сучкоріз в зворотньому порядку. Ставимо на місце тримач амортизатора, ставимо на місце лезо. Помилитись тут неможливо, якщо ми неправильно поставимо, у нас не співпадуть отвори. Тому ставимо ось таким чином. В мене були випадки при зборі сучкорізів велота, якщо не помиляюся, де, власне, можна і так поставити лезо. І був випадок, коли я його зібрав неправильно амортизатором назовні. Тут такого випадку не буде. Felco спеціально цей момент продумує для того, щоб зборщики на конвейерній лінії, коли збирають сучкорізи, а ось ця частина зборки відбувається, власне, вручну, щоб вони не помилялись і чітко вставляли лезо в руків'я саме в тому положенні, в якому необхідно. Ставимо на місце гвинти і наживляємо гайки. Ці гайки мають всередині пластиковий вкладиш, який контрить цю гайку і не дає їй самовільно розкручуватись. Затягуємо. Далі ставимо на місце осьовий. Всі елементи добре змащені, тому додатково змазки я не буду наносити. Вдягаємо на осьовий контрлезо і закручуємо гайку. Закручуємо ми її в розкритому положенні. Затягуємо до опора пальцями, ставимо на місце пластину фіксатора осьового і наживляємо цей гвинт. Перевіряємо, як працює сучкоріз. Якщо є люфт, можна підтягнути осьовий. Підтягнути простіше за все, власне, руками в розкритому положенні. Якщо є необхідність, можна і ключем підтягнути, але на новому сучкорізі це без проблем виконується руками.
Перевіряємо, сучкоріз ходить добре, люфтів немає, сучкоріз готовий до роботи. Придбати сучкорізи 201 лінійки від Felco, а також усі необхідні змінні деталі до них ви можете в компанії Garden Plus Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Felco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!